мене в класі 35 учнів. І аж 4 Юрії, 3 Ігорі. Їх так важко розрізняти. А у моїй команді 11 гравців. І це без запасних. Спробуй запам'ятай, як кого звати. До кого котитися і кому пасувати. Карта засвітилася. Може, зараз буде легенда про футбол? Ні, не про футбол. Але все одно цікаво. Слухай, ти... Як тебе звати? Ти забув моє ім'я! Як ти міг? Ти... Як тебе? Слухай, а справді, як мене звати? Здається, ми потрапили в той час, коли у людей ще не було імен. А богині трав, квітів і іншої зелені величали клечальницею. Так, жінко, нашому синові, тому що народився після третього, але ще перед другою дочкою, насип каші найбільше. Йому завтра корів пасти. Тій дочці, яка зварила таку смачну кашу, підлий сметани. Тій, що не хотіла позамітати хату, сметани не давай. А мені дулю з маком. І маку побільше. У сиву давнину, коли раки свистіли на горі, а соловейки за рибою плавали, жив був один чоловік. Мав він жінку і 6 дітей. Важко йому жилось, бо не було тоді ще імен і прізвищ у людей. Синку, той, що вчора сілець поламав, не ганяй курей. Та не ти, ти позавчора поламав. А той, що вчора? Ну, той, який забрав коника у тої сестрички, що забрали його у другої сестри, яка не любить пасти корів, замість того братика, що... Ей, я з вами замучився! Як усіх розрізнити? Чого, чоловіче, добрий сумуєш? Чи овес не вродив? Усе вродило, особливо діти. Але я не можу покерувати ними, бо не знаю, як пояснити їм, кого саме я кличу. Щось придумаю. Приніс чоловік кличальниці в пожертву, духм'яних трав, сушені пелюстки квітів і яблук, так як вона любила. А найменший син тим часом пішов бавитись на річку. І тут вхопив його водяник. Дякую тобі, кличальнице. Я й людей ще оберігаю від всякої нечисті. І прогнала кличальниця водяника. Тепер я славитиму свято, яке скоро буде в честь неї. Ой ти, Святославе мій! А наша Ярина на полі так заколосилася. О, а тебе кликатиму Яринкою. А я змолу лапшиницю. А ти будеш Миланкою. А ти Ікринкою, тобто Іринкою. А ти Івасиком, а ти Тарасиком. Дякую тобі, що напоумила мене. Тепер нехай кожній людині придумують ім'я. А щоб не плутали людей з одинаковими іменами, будуть у них ще й прізвища. Хто столяр, того кликатимуть Столярчуком. Хто кравець, того Кравчуком. І так далі. Шево! Так це кличальниця! Дух рослин дала людям імена й прізвища. І від її імені пішло слово «кликати». Ото наш футбольний тренер намучився б з командою, якби у гравців не було імен. А до речі, хто мене назвав Шевою? То все італійці. Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 7900.